7 травня на території скейт-парку, який почали будувати в 2020 році, тривають роботи з монтажу конструкцій для любителів екстремального спорту. Вже за тиждень майданчик планують відкрити, і наразі фахівці тестуватимуть обладнання. Це вже кінечний етап виконаних робіт. Роботи ми почали ще в тому році. Зараз, ви бачите, вже монтується обладнання, яке буде використовуватись, ми маємо надію, через тиждень. Тобто за тиждень часу ми повинні закінчити всі роботи, пов'язані з монтажом цього обладнання, і роботи по благоустрою. Так, якщо анонсом, на 15 травня ми плануємо відкриття. Зараз якраз йдуть перемовини. Да, хочемо запросити дійсно цікавих спортсменів, які зможуть нам, жовтомирянам, і нам показати, як треба експлуатувати це обладнання, і також вони скажуть, наскільки воно добре. Скейт-парк на новому бульварі побудували за кошти міського бюджету, а от купівлю конструкції для нього профінансували спонсори. Скажу так, що дорого. Якщо так, все це дорого. Але у нас була робота на два етапи проведена. Тобто місто за свої кошти зробило площадку, всі бетонні роботи і благоустрій. І ми попрацювали дуже добре з бізнесом, який погодився. Це не одна людина, і там багато скинули з грошима, і для міста зробили такий подарунок. Коли все закінчимо, ми розкажемо, хто це був, що. Давайте перевіримо, що воно нормально, добре і гарно, а потім скажемо, хто заслуговує нагороду, а хто ні. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.